Диво, не пропускаючи моменти. Вітаю про найцікавіше зі спорту далі на ICTV. По 250 тисяч євро призових заробив кожен футболіст збірної Італії. Загалом італійці отримують за виступи на Євро 2020 трохи більше 28 мільйонів. УЄФА платить за участь, за перемоги та нічиї на змаганнях, а також бонуси ростуть залежно від стадії турніру. Італійці його виграли і заробили найбільше. Нагадаю, Україна за Євро отримує 16 мільйонів євро. Тим часом Італія продовжує святкувати історичну перемогу. Автобус з тріумфаторами напередодні весь день катався вулицями Риму. Цієї події італійці чекали понад півстоліття. Востаннє вони вигравали Євро ще 53 роки тому. Це найдовша пауза в історії футболу. Тому нинішній успіх святкують на державному рівні. Футболісти збірної Італії – нині найпопулярніші спортсмени в країні. Щоб привітати кумирів, фанати видиралися на вікна та фонтани, а омріяний Кубок Європи мандрує найвищими кабінетами. Президент Італії Серджо Матарелла приймав футболістів як почесних гостей у Квіринальському палаці. Особливо відчуває увагу Джанлуїджі Донарума. Відбиті два пенальті у фінальній серії проти Англії йому ще довго згадуватимуть. Ті два неймовірні сейви я запам'ятаю на все життя. Особливо другий. Він зробив щасливим мільйони людей. І не лише в Італії. Нарешті ми всі разом можемо повернутися до святкувань. Я дуже радію, що нам вдалося подарувати миті радості всій нації і подякувати за підтримку. Без вас ми б не написали цю чудову футбольну сторінку. Прем'єр-міністр Італії Маріо Драгі зустрічав тріумфаторів просто на площі біля свого офісу. В оточенні гравців він взяв кубок в руки, тоді як полісмени ледь стримували натиск фанатів. На прийомі в Палацо Кіджі Маріо Драгі підкреслив, що цей трофей дав привід італійцям ще більше пишатися, що вони італійці. А команда подарувала прем'єрові іменну футболку. В'ячеслав Цимбалюк, ICTV. Гравець збірної Італії Джорджо Кіліні став найстаршим капітаном-переможцем в історії Євро. Футболіст Ювентуса виграв чемпіонат у 36 років і 331 день. А наймолодшому футболісту на Євро було всього 17 років та 246 днів. Цей рекорд належить поляку Каспору Козловські. Він вийшов на заміну у матчі Польщі проти Іспанії і побив попередні досягнення Джуда Белінгема. Англієць встановив його всього на 6 днів раніше, коли зіграв на Євро у віці 17 років і 349 днів. Втім, Белінгем все ж залишиться в історії. Він став наймолодшим футболістом, який зіграв плей-офф Євро. Англієць вийшов на заміну у чвертьфіналі проти України, коли йому було 18 років і 4 дні. Загалом на Євро 2020 статус наймолодшого гравця турніру міняв власника тричі. А до нинішніх змагань він належав легендарному англійцеві Вейну Руні. Спонсор показу «Віво». «Віво», не пропускаючи моменти. А найкращий бомбардир Євро-2020 Кріштіану Роналду не потрапив у символічну збірну. Сьогодні УЄФА опублікувала команду за підсумком чемпіонату. У ній п'ятеро футболістів зі збірної Італії. Звісно, це найкращий гравець змагань – воротар Джанлуїджі Донарума. Також захисники – два Леонардо, Бонуччі та Спінацола – доповнили лінію захисту англійців Уокер та Магуайр. У півзахисті П'єр-Еміль Хайб'єрг з Данії, італієць Жоржиньо та іспанець Педрі. У напад відрядили Ромелу Лукаку з Бельгії, Рахіма Стерлінга з Англії та італійця Федеріко К'єзу. Цікаво, що К'єза встановив унікальний рекорд чемпіонатів Європи. Ніколи раніше батько і син не забивали у фінальних частинах Євро. Федеріко відзначився у грі проти Австрії, а його батько Енріко забивав чехам на Євро 1996 року. Спонсор показу «Фавбет». «Фавбет» всередині гри. Олег Верняєво скаржить свою дискваліфікацію. В організмі українця знайшли заборонені речовини, тому його відсторонили від усіх змагань. Олег точно пропускає Олімпіаду в Токіо, до якої наполегливо готувався. Ба більше, олімпійському чемпіонові зі спортивної гімнастики загрожують аж 4 роки дискваліфікації. Олег категорично заперечує, що вживав допінг. Як потрапив Мельдоні в його організм – загадка. Верняєв разом з командою будуть доводити свою невинуватість в спортивному арбітражному суді в Лозанні, але на це потрібен час. Це усе про спорт. Побачимося завтра. Від твоєї напруги вибиває всі пробки. Коли ти всередині.
Alphabet.